Це зупинка громадського транспорту на вулиці Руській у Тернополі. На тролейбус чекає 75-річна тернополянка Стефанія Мелимука. Каже, їде до дітей, які живуть на Дружбі. Жінка розповідає, перехворіла коронавірусом, тому обмеження для пенсіонерів підтримує. В реанімаційному відділенні з чоловіком рік тому одразу він помер, то я тому знаю, яке то страшне захворювання. І треба берегтися всім. Напевне, що зараз в даний момент пенсіонерам трошки менше треба їхати по необхідності. О 9:30 на маршрутку чекає тернополянин Іван Кліщ. Каже, він пенсіонер, але ще працює. Громадським транспортом щодня їздить на роботу. Пенсіонери можуть собі дозволити прокинутися трошки пізніше. Коли всі люди йдуть на роботу, вони собі можуть дозволити ще трошки поспати, а потім, коли всі вже на роботі працюють, вони собі можуть всі свої справи вирішити і вчасно прийти додому. 10-ї години пенсійні, карточки з 10-ї години. Я гроші не беремо. Кондукторка тролейбуса номер 10 Оксана Мацишин розповідає, пенсіонерів сьогодні менше, ніж вчора. Хто оплачував пенсійною карточкою цей проїзним квиточком, а так все було нормально. А хто не хотів, виходив, на слідуючій зупинці, одну зупинку їхали і далі виходили. Спорили трошки, але таких проблем не було. Я старалася попереджати наперед. Дві зміни своїх наперед я попередила. На зупинці Євроринок стоїть пенсіонерка Стефанія Горішна. Каже, хотіла скористатися безкоштовним проїздом о 9:57, але їй відмовили. Не пустили, лишилося 3 хвилини, я її попросила. 3 хвилини – це одна зупинка. Людей і так мало. Тролейбуси їздять пусті, 2-3 чоловік. І люди, пенсіонери стоять, перемерзають. Вони після того будуть хворіти. Не обов'язково на корону. Це радикуліт і ОРЗ, і все. Я рахую, що це неправильно. Тернополянка Тетяна Чепига каже, обмеження для пенсіонерів підтримує. Зранку їздять часто, бачу, бо їжджу на роботу. Хаються і не дивляться, чи хтось на роботу, чи ні, бо їм треба. Як вплинуть такі обмеження на епідеміологічну ситуацію, розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Менше будуть хворіти як люди більш молодшого віку, так і люди старшого віку. Такі обмеження були саме тоді, коли була ця хвиля, коли був високий рівень захворюваності, висока динаміка процесу, і ці обмеження дали свій результат. Тому ми пішли по принципу минулого року і думаємо, що вони знову ж таки дадуть результат. Нагадаю, рішення про обмежений безкоштовний проїзд для пенсіонерів прийняли 28 жовтня. Чому, розповів міський голова Сергій Надал. На сьогоднішній день стан по кількості хворих, які зареєстровані по місту і ті, які знаходяться в медичних закладах на лікуванні, по кількості летальних випадків значно гірший, ніж це було попереднього року. Відповідно, враховуючи ті рекомендації, які дали сьогодні лікарі, епідеміологи, які дали правоохоронці, штабом прийнято цілий ряд рішень, які, можливо, є непопулярним, але, на жаль, змушені їх приймати, щоб зупинити ріст хворих. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.